Вітаю на каналі Guns Review. Це черговий дайджест найважливіших новин стрілецького світу. У сьогоднішньому випуску. Армія Сполучених Штатів Америки продовжує масштабне впровадження нової стрілецької платформи від Sig Sauer у рамках програми Next Generation Squad Weapon. Гвинтівка М7 та її новий укорочений варіант XM8 стають ключовими елементами переозброєння американської піхоти під новий калібр 6,8х51. EOTech оновила свою флагманську лінійку голографічних прицілів і представила EXPS-3 HD. Новинка орієнтована на професійний ринок і військових користувачів. EOTech також продовжує агресивно розширювати серію прицілів Voodoo та представила новий ультракомпактний приціл Voodoo 412х36 FFP. Новинка поєднує компактність прицілів з невеликою змінною кратністю і з можливостями повноцінного оптичного прицілу. Korea Aerospace Industries та уряд Південної Кореї завершують ключовий етап програми створення власного багатоцільового літака КФ-21 «Борамае». Літак пройшов масштабну програму випробування і готується до повноцінного прийняття на озброєння військово-повітряних сил Республіки Корея. Не забудьте підтримати канал Guns Review підпискою та вподобайкою. Програма Next Generation Squad Weapon залишається одним із наймасштабніших стрілецьких проєктів останніх років. Після офіційного прийняття гвинтівки М7 на озброєння, компанія Sig Sauer продовжує розгортання системи у бойових підрозділах армії Сполучених Штатів. У 2026 році особливу увагу привернув новий компактний варіант платформи – карабін SIG XM8. Нова система створена саме на базі М7 для підрозділів, яким потрібна компактніша зброя для роботи в техніці на коротких дистанціях, міських умовах або сценаріях бою в обмеженому просторі. Карабін XM8 отримав коротший 10,5 дюймовий ствол замість стандартного в 13,5 дюймів. Конструкцію полегшили за рахунок зміненої цівки та внутрішніх компонентів. При цьому зброя продовжує використання нового високопотужного патрона 6,8х51 мм SIG Fury. Однією з головних причин переходу на новий калібр стала необхідність підвищення ефективності проти сучасних бронепластин і засобів індивідуального захисту. Армія Сполучених Штатів вважає, що стандартний патрон 5,56 на середніх дистанціях вже не забезпечує необхідний рівень пробиття. Окремо варто згадати дискусії навколо ваги системи та віддачі. Раніше лунала критика М7 через більшу вагу у порівнянні з М4. У відповідь Sig Sauer почала оптимізацію конструкції та розвиток компактніших конфігурацій. Станом на весну 2026 року програма переозброєння уже перейшла з фази тестів у фазу масштабних поставок Збройні сили. Це один із найбільших сувів у американській стрілецькій доктрині за останні десятиліття. Чому це важливо? Програма Next Generation Squad Weapon може фактично змінити стандарт піхотного озброєння країн НАТО у найближчі від 10 до 15 років. Якщо М7 покаже ефективність у реальній експлуатації, ринок стрілецької зброї та боєприпасів отримає новий глобальний тренд – перехід від калібру 5,56 НАТО до потужніших проміжних калібрів. Лінійка прицілів EXPS-3 вважається однією з найвідоміших серій голографічних прицілів у світі. Новий EXPS-3 HD став розвитком класичної концепції EOTech із фокусом на швидкість роботи та покращену якість зображення. Компанія позиціонує новинку як наступний етап розвитку голографічних прицілів. Основний акцент зроблено на покращеній оптичній системі та новій конфігурації прицільної марки. Серія EXPS-3 традиційно підтримує сумісність із приладами нічного бачення, що робить її популярною серед військових та спецпідрозділів. Також зберігається швидкознімне кріплення під Picatinny. EOTech продовжує використовувати свою фірмову голографічну технологію замість звичайної LED-схеми коліматорів. Головна перевага такого підходу – висока швидкість наведення та стабільна робота навіть при частковому пошкодженні скла. Новий HD-варіант отримав оновлену ергономіку керування та покращене світлопропускання. Компанія також робить ставку на професійний сегмент користувачів – військових, поліцію та спортивних стрільців високого рівня. EOTech залишається одним із ключових брендів на ринку бойової оптики Сполучених Штатів. Їх приціли активно використовуються підрозділами спеціальних операцій та іншими структурами НАТО. Особливо важливо, що компанія не відмовляється від розвитку саме голографічної технології, хоча ринок переходить на мікрокомпактні рішення. Це показує, що попит на голографічні системи все ще залишається високим. Чому це важливо?
І XPS-3 HD демонструє, що EOTech продовжує утримувати сегмент професійної бойової оптики, де швидкість роботи та сумісність із пристроями нічного бачення важливіші за компактність. Для ринку це сигнал, що голографічні приціли не зникають, а модернізуються. EOTech анонсувала ультракомпактний приціл Voodoo 412х36 FFP. Головна особливість – надзвичайно короткий корпус довжиною лише 18 см. Приціл отримав сітку у першій фокальній площині. Це дозволяє коректно використовувати поправки на будь-якій кратності. EOTech позиціонує модель як рішення для компактних гвинтівок AR-10 та AR-15 платформ та систем із додатковими тепловізійними або нічними прицілами. Через малу довжину приціл залишає більше місця на верхній планці зброї. Корпус виконаний із авіаційного алюмінію. Заявлено захист від ударів, вологи та запотівання. Приціл також отримав підсвічування сітки МД5 Емерат, орієнтовану на тактичну стрільбу та роботу на середніх дистанціях. При цьому оптика залишається помітно компактнішою за більшість оптичних прицілів для дистанцій від 300 до 800 плюс метрів. Фактично, EOTech намагається створити новий сегмент між оптичними прицілами із невеликою змінною кратністю та компактною класичною оптикою. Останні роки компанія активно розвиває бренд Voodoo, намагаючись вийти за межі репутації виробника лише голографічних прицілів. І Voodoo 412х36 FFP добре демонструє цю стратегію. Чому це важливо? Ринок рухається у бік максимально компактних універсальних платформ. Новий Voodoo наочно демонструє, що виробники намагаються поєднати функціональність класичного оптичного прицілу із мінімальними габаритами, особливо для сучасних AR-платформ і гвинтівок піхотного снайпера або марксмена. КФ-21 Борамае, новий літак Південної Кореї, виходить на фінальний етап. КФ-21 Борамае – це найбільший авіаційний оборонний проект в історії Південної Кореї. Програма створювалась як національна альтернатива імпортним винищувачам і має поступово замінити старі F-4 та F-5, що перебувають на озброєнні. У 2026 році Південна Корея офіційно оголосила про завершення льотної програми випробувань. За 42 місяці 6 прототипів виконали приблизно 1600 польотів без серйозних інцидентів. Під час тестів перевірялись бойові режими, застосування ракет повітря-повітря, а також перші в історії Кореї випробування до заправки винищувача у повітрі. У березні 2026 року була проведена офіційна церемонія викатки першого серійного КФ-21, а вже у квітні літак виконав свій перший плановий політ. КФ-21 належить до покоління 4.5 і поєднує елементи малопомітності з сучасною електронікою та високою бойовою ефективністю. Максимальна швидкість літака становить близько 1,8 маха, а бойове навантаження – до 7,7 тонн. Важливо, що Південна Корея розглядає КФ-21 не лише як внутрішній проект, а і майбутній експортний продукт. Інтерес до літака вже проявляють Польща, Об'єднані Арабські Емірати та Філіппіни. У травні 2026 року управління програми оборонних закупівель Південної Кореї офіційно підтвердило бойову придатність винищувача. Це фактично відкриває шлях до повноцінного приймання літака на озброєння уже цього року. Окремо, Корея вже працює над модернізованою версією літака Блок-2, яка отримує розширені ударні можливості, інтеграцію нових типів озброєння та застосування технології малої помітності. Чому це важливо? КФ-21 показує, що Південна Корея переходить у клуб держав, здатних самостійно створювати сучасні бойові літаки і відходить від повної залежності від Сполучених Штатів. Для світового ринку це поява нового великого конкурента зі своєю технологічною базою у сегменті винищувачів покоління 4.5. КФ-21 може стати золотою серединою між наддорогими літаками 5-го покоління та класичними винищувачами 4-го покоління. Майбутня розробка КФ-21EX потенційно може перетворити Корею на ще одного виробника повноцінних винищувачів 5-го покоління. Тренди і висновки. Світова стрілецька індустрія переходить до нових калібрів і комплексних систем озброєння. Програма переозброєння в Сполучених Штатах уже стала сигналом для всіх виробників стрілецької зброї.
Оптичний ринок рухається до максимально компактних рішень без втрати функціоналу. Саме тому EOTech активно розвиває як голографічні системи, так і серію Voodoo. Військова авіація стає дедалі більш національною. KF-21 демонструє, що країни прагнуть зменшувати залежність від Сполучених Штатів та Європи у сфері бойової авіації. Усі ці проекти мають спільну рису – ставка на інтегровані системи, зброя, оптика, електроніка та цифрові компоненти розробляються як єдина бойова екосистема. Весна 2026 року показала, що оборонний ринок зараз сфокусований не на експериментальних концептах, а на швидкому переході від тестів до серійного виробництва та реального бойового застосування. Це був дайджест від Guns Review. Залишайте коментарі, яка з новин вразила вас найбільше, ставте лайк і не забувайте про безпечне поводження зі зброєю. До зустрічі!